Російська делегація в ОБСЄ вимагає виключити питання анексованого Криму з декларації міністерської зустрічі, яка проходить 5-6 грудня у Братиславі. Про це повідомив глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаро. Про те саме на своїй сторінці у Фейсбук пише і Олег Синцов, колишній в'язень Кремля. Володимир Солов'ян, керівник зовнішньополітичних проєктів Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, у нас в гостях. Пане Володимир, вітаю вас. Доброго дня. Якщо, власне, перед нормандською зустрічю Росія наполягає на тому, щоб навіть згадки Криму не було в резолюції ОБСЄ, то чи можна сподіватися на те, що вона змінить свою позицію по Донбасу і піде на якісь поступки? Звісно, не варто сподіватися на те, що майбутні переговори в Парижі принесуть суттєві зміни в вирішенні конфлікту. Скоріш за все, буде підписане меморандум, який передбачатиме готовність сторін виконувати і дотримуватися мінських угод, також регулюватиме готовність до подальшого розведення сил. Можливо, будуть означена готовність до продовження обміну за формулою «всіх на всіх», так як це і передбачено в мінських угодах. І загалом буде відзначено ті позитивні кроки, які були здійснені впродовж останніх місяців з погляду політичного врегулювання конфлікту, саме щодо відновлення інфраструктури Донбасу і прифронтових територій, також стосовно розведення сил. Саме ці маркери будуть відзначені як позитивний трек, як позитивні зрушення в контексті політичного вирішення протистояння на Донбасі. І саме це стане основною тематикою, яка відображатиметься у публічній сфері. От, власне, ви правильно зауважили щодо публічної сфери, тому що є два але. Перше, зустріч безпосередня тет-а-тет Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Ми не знаємо, що там буде домовлено, і навряд чи дізнаємося після цієї зустрічі. І факт другий. Володимир Путін і взагалі Росія дуже довго не погоджувались на цю нормандську зустріч. Вочевидь, якщо вони погодилися не для того, щоб підписати документ, де щось зафіксувати, щось привітати, щось, скажімо так, якісь плани накидати. У них є якась стратегічна ціль. Яка ця стратегічна ціль і чи досягне її Путін на зустрічі з Зеленським? Наразі Росії не вигідно йти на поступки Україні і сприяти тому, щоб позиції президента Зеленського в Україні зміцнилися на фоні конструктивного вирішення питання Донбасу. Наразі ми бачимо, що рейтинг президента дещо просідає, і ця тенденція серйозно буде лише… Серйозно просідає? 20% – це серйозно? Враховуючи, наскільки високий був цей рейтинг, звісно, що падіння воно було очікуваним. І питання в тому, що рейтинги решти гравців на політичному горизонті України також не ростуть. Однак питання наразі не в тому, а саме, що Росія не йтиме на поступки президенту Зеленському, враховуючи майбутні складнощі, з якими може які ці складнощі постануть перед українською владою внаслідок проходження опалювального сезону, також неврегулювання тих обіцянок, які надавалися перед виборами, і, зокрема, такими складними питаннями залишається ринок землі і голосування в другому читання закону про ринок землі, яке заплановане на 13 число, на 13 грудня, воно може стати такою моментом протистояння всередині країни. І це саме накладається на наслідки і обговорення наслідків переговорів в нормандському форматі, тому це може створити певну таку точку напруження всередині країни. От, власне, ви кажете, ви дивитесь, скажімо так, є склянка, вона може бути напівпорожня або наполовину повна. Ви кажете, що Росія не піде на поступки, а я швидше запитаю, а на які поступки теоретично може піти Україна, точніше, до яких поступок її будуть підштовхувати, бо саме це мета Російської Федерації. І, знов-таки, якщо брати зустріч тет-а-тет, чи витримає Володимир Зеленський тиск Володимира Путіна?
Наразі, наскільки відомо з певних інсайдів, які надходять з Офісу Президента, відомо, що президент Зеленський ціленаправленно готується до зустрічі, і основний об'єм і час його роботи наразі присвячений саме підготовці до переговорів. А хто його готує? Є інформація? Не Андрій Єрмак, який вчора озвучив про ідею виборів ОРДЛО, перемовин з іншими представниками ОРДЛО? От ключове питання, хто готує президента? В тому числі і Андрій Єрмак. Ми знаємо, що налаштований додатковий канал комунікації між Андрієм Єрмаком та Дмитром Косиком, віце-прем'єром Російської Федерації. І, до речі, формування цього механізму можна зарахувати в позитив до чинної влади, оскільки таким чином вдалося відсторонити Віктора Медведчука від посередницької функції, яку він відігравав впродовж останніх років каденції п'ятого президента Петра Порошенка. І звісно, що Андрій Єрмак – один з важливих гравців і радників, які формують порядок денний майбутніх переговорів. Тому, на мою думку, не варто загалом покладати, по-перше, великих сподівань на майбутні переговори в Парижі. І в той же час не варто боятися, що Зеленський здасть позиції держави, оскільки ці переговори носитимуть саме в контексті питання Донбасу, носитимуть більш рамковий формат матимуть. І в той же час навряд чи президента Зеленського залишить сам на сам з Володимиром Путіним, будуть і радники, і цей формат переговорів передбачає певні можливість призупинити переговори, порадитися і відновити їх у більш позитивному, конструктивному ключі. Повертаюся до того, дивлячись, які радники будуть радити Володимиру Зеленському під час його зустрічі з Володимиром Путіним. Те, що зустріч буде, це уже підтвердив Дмитро Пісков. Він сказав, що насправді двосторонні зустрічі будуть із Зеленським, із Макроном, із Ангелою Меркель. Давайте тоді розберемося, власне, візьмемо формат чотирьох. В якій ситуації зараз знаходиться Україна? Де її союзники, а де союзники Російської Федерації? Візьмемо Еммануеля Макрона. Це людина, яка нещодавно заявила, що насправді головний ворог – тероризм, а не Росія і Китай. Це людина, яка розповіла про смерть мозку НАТО. І навряд чи після таких висловлювань ми можемо Макрона записувати собі в союзники, ні? Звісно, не варто міряти міжнародні відносини питаннями, хто є наш союзник, а хто ні. У кожної країни є власні національні інтереси, є певна візія її зовнішньої політики, і відповідно саме до цих рамок і формується позиція і Німеччини, і Франції, зокрема, і в нормандському форматі. От яка зараз позиція Франції, яка зовнішньополітична візія, і куди Франція більше схиляється? Франція, зокрема, президент Макрон намагається вибудувати нове бачення зовнішньої політики всього європейського проєкту. Зрозуміло, що пані Ангела Меркель знаходиться в такому процесі транзиту влади, тобто вона передає свої повноваження, готується до відходу з політичної арени на більш такі спокійні позиції поза владою, і першу скрипку в Європейському Союзі в контексті зовнішньої політики відіграватиме Макрон. Принаймні, президент Франції намагається посісти цю роль провідного політика на небосхилі зовнішньої політики Європейського Союзу. І, відповідно до цього, намагається знайти певні точки дотику, в тому числі і з Росією. І тут варто зауважити, що бачення Росії, воно співпадає з тими візіями, які склалися в західній інтелектуальній думці стосовно Радянського Союзу. І нинішній Росії, зокрема і президент Франції, відводить роль такого балансу на східному фланці Європейського Союзу, який може врівноважити, з одного боку, наростаючий економічний потенціал Китаю, з іншого боку, це буде певним важелем, який знизить тиск Сполучених Штатів
який здійснює адміністрація Трампа на Європейський Союз. Ну, тобто, іншими словами, якщо все-таки, скажімо так, більш спрощено на це дивитися, насправді Франція більше зацікавлена з кращими відносинами з Росією, ніж, звичайно, з Україною. Тому можемо спокійно відносити Францію, скажімо так, в такі умовні союзники Російської Федерації. Щодо Німеччини, насправді Ангела Меркель, навіть при тому, що вона є, скажімо так, зараз в стані транзиту, вона передає владу, вона завжди вважалася людиною, яка симпатизує Україні, і принаймні на тих позиціях, які Україна тримала, Ангела Меркель підтримала їх. Що зараз буде? Що в цій зустрічі? Чи буде вона грати якусь роль, на вашу думку? Ангела Меркель знаходиться вже 6-й рік в форматі нормандського процесу. Вона прекрасно знає Володимира Путіна. Це найбільш досвідчені політики на європейському континенті. І тому навряд чи у неї є багато ілюзій щодо перспектив і успіху майбутньої зустрічі в Парижі. Тому, скоріш за все, і тут і приховане пояснення того, чому Німеччина відігравала менш активну роль у, принаймні, в публічній площині. Берлін проявив себе менш проактивно, ніж Париж, відносно перезапуску нормандського формату і запуску нового етапу перемовин у форматі нормандської четвірки. Якщо ми розібралися з позиціями, якщо ви кажете, що нічого екстраординарного не варто чекати, очевидь, підтвердженням ваших слів є і заява того ж самого Дмитра Піскова про те, що не варто очікування завищувати і що може бути взагалі ухвалений незобов'язальний документ, здається, він так сказав. Чи означає це, що на публіці, коли чотири лідери чи вийдуть до журналістів, чи принаймні буде видно, що вони ухвалили, на публіці нічого революційного ця четвірка не ухвалить. Тоді питання, що теоретично ухвалить Володимир Путін і Зеленський? Давайте візьмемо тему газу. Вона обов'язково буде присутня на нормандському форматі, хоча насправді Нафтогаз був проти. На вашу думку, чого нам чекати від газових перемовин лідерів держав? Переговори безпосередньо між «Нафтогазом» та «Газпромом» стартували ще наприкінці листопада. 18 листопада «Газпром» направив пропозицію, в якій сформував переговорні позиції. І ця пропозиція була прийнята «Нафтогазом». Неприйнятну пропозицію, насправді. Саме прийнято формат переговорів, і вони розпочалися наприкінці листопада у Відні. І наразі Росія вимагає в Україні відмовитися від претензій, які виражені в грошовому еквіваленті. Зокрема, питання стосується 3 мільярдів доларів, які Україна виграла в Стокгольмському арбітражі. І поступкою з боку нинішнього керівництва України є те, що Київ готовий ці гроші прийняти у вигляді експорту російського газу в Україну. А уточніть, будь ласка, чому ця поступка? Ця поступка полягає в тому, що 3 мільярди доларів – це еквівалент 12 мільярдів кубометрів природнього газу. На сьогодні Україна експортує 10 мільярдів кубометрів для того, щоб забезпечити свої річні потреби у споживанні газу, як для промисловості, так і для населення. Відповідно, звісно, що наразі нам не відомо, яка буде формула, за якою визначатиметься ціна на російський газ для України. Однак приблизно рік-півтора Україна може забезпечувати свої потреби у експорті газу, якщо буде знайдена певний компроміс стосовно того, що Україна прийме компенсацію від Росії у вигляді природнього газу. А чи означатиме це, припустимо, якщо Україна погоджується цих 3 мільярди доларів взяти газом, то чи Україна повинна при цьому обіцяти, на вашу думку, що більше жодних судових позовів проти «Газпрому» вони вести не будуть? А всі судові позови, які ведуться, Україна згортає? На мою думку, ні, тому що наразі розпочаті процеси ще щодо
претензій «Нафтогазу» до «Газпрому», які оцінюються в більш ніж 11 мільярдів доларів, також Антимонопольний комітет України наклав штраф на «Газпром» у розмірі 6 мільярдів, тобто сукупна вартість претензій України до «Газпрому» становить близько 22 мільярдів доларів. Це досить значна сума, яка посилює переговорні позиції «Нафтогазу», і, звісно, що відмовлятися від цього козиру не варто. В той же час варто пам'ятати про попередній досвід україно-російських відносин в газовій сфері, і навіть якщо дана пропозиція прийняти компенсацію у вигляді природнього газу буде прийнята, то нинішньому керівництву держави варто зробити все, щоб не підсадити країну на нову газову голку «Газпрому». Ну, от, власне, дивіться, те, що Україна розглядає різні сценарії, скажімо так, врегулювання цього газового конфлікту, поки що ще в стадію війни це не перейшло, подивимося, що буде з 1 січня, свідчить два фактори. Перше, що міністр енергетики заявив про те, що теоретично ми можемо купувати напряму газ з Росії. Да, там до 30%, те саме говорив Андрій Герус, який пролобіював імпорт електроенергії з Російської Федерації. Друге, заговорили про зміну керівництва «Нафтогазу». Це того «Нафтогазу», тих керівників, які факти під егідою яких фактично були виграні з Стокгольмської арбітражі і які хочуть продовжувати позови проти Росії. На вашу думку, це не свідчить про те, що йде все-таки кулуарна домовленість? І не забувайте, про Відень, насправді, ви згадали, там була не тристороння група газова. Хоча ми повинні розмовляти Україна, Європа, Росія. Там розмовляли лише Україна і Росія. Так, звісно, що в питаннях газу існує тристоронній формат – Україна, Росія та Єврокомісія. Однак наразі позиція Єврокомісії полягає в тому, що якщо Україна та Росія можуть конструктивно домовитися в цьому питанні, тоді фактично і участь Європи в цьому, саме в процесі переговорів, вона й не потрібна. Європа просто завізує, погодиться з тим консенсусом, який може, знову ж таки, немає жодних гарантій, що ці газові угоди таки будуть укладені. Позиція європейців в цьому питанні досить мобільна, вони не висувають якихось власних вимог. І Європа передбачила, Європейський Союз передбачав, що виникнуть наприкінці року ускладнення саме в питанні транзиту газу між Україною та Росією, тому газові сховища Європейського Союзу були заповнені завчасно і дефіциту газу не виникне. Так само і Україна також закачала рекордні показники газу, більше 21 мільярда кубічних метрів наразі знаходиться в газосховищах. І цього буде цілком достатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон і відновити переговори через рік. Але тут варто враховувати, що через рік в Україні будуть слабші позиції, оскільки на той час вже запрацює і друга нитка Північного потіку, і також можна прогнозувати фіналізацію проєкту «Балканський потік», який є продовженням турецького потоку. Ну, власне, сьогодні керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв писав про три сценарії подальшого розвитку ситуації довкола транзиту. Це негативний, позитивний і нейтральний. Подивимося, який з них буде реалізований з 1 січня. Пане Володимире, а я хочу повернутися все-таки до вчорашніх заяв у Лондоні Андрія Єрмака. Заяви, які збурили українське суспільство, особливо патріотично налаштоване суспільство. На вашу думку, кому вони були спрямовані і для чого вони були потрібні, якщо два тижні до цього і Вадим Пристайко, і Володимир Зеленський розповідали, що от ми почали з того, що нічого екстраординарного в нормандському форматі ухвалено не буде. І тут Єрмак своїми заявами. Насправді, українська влада накреслила кілька червоних ліній, про це говорив і Пристайко, міністр закордонних справ, і Андрій Єрмак. А Єрмак не знає про ці червоні лінії, тому що він однією своєю п'ятихвилинною розмовою всі половини цих ліній перекреслив. А, власне, на які позиції ви посилаєтесь? Тому що загалом ті тези, які озвучив вчора Андрій Єрмак, вони співпадають з загальною політикою влади. Перемовини з ОРДЛО, навіть в іншому форматі. Це політика влади? Звісно, що Росія вимагатиме в України
двосторонніх переговорів з ОРДЛО. Це позиція, яка залишається, яку відстоює Москву впродовж 5-6 років. Вона є незмінною. Тому, звісно, що Україна повинна підготуватися до того, що і в Парижі 9 числа Росія вимагатиме перезапуску і активізації переговорів між Києвом та Донецьком і Луганськом. Звісно, що цього потрібно всіляко уникати, тому що такий формат наближатиме візію війни на Донбасі як громадянської війни. От, власне, перша червона лінія перейдена Андрієм Єрмаком, який каже, що теоретично можна це далі вибори восени 2020 року на окупованій території. Як вам така ідея? Звісно, що ідея виборів, вона є досить необачною. Саме в питанні тому, що виставляти конкретні дати проведення виборів. Наразі ми не знаємо, чим завершаться переговори 9 грудня і який імпульс вони нададуть в подальшому діалогу між Україною та Росією в цьому питанні. Тому говорити про конкретні дедлайни в питанні виборів наразі не варто. Перепрошую, пане Володимире, будемо сподіватися, що все, що озвучив Андрій Єрмак, це були його особисті ідеї і фантазії, і так вони ним і залишаться. Але насправді двостороння зустріч в закритому форматі Путін-Зеленський залишає багато запитань і багато небезпек. Володимир Солов'ян, керівник зовнішньополітичних проєктів Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був гостем цієї частини інформаційного дня. Дякую, пане Володимире. Невеличка рекламна пауза, далі новини і продовжимо. Залишайтесь з нами.